Мобілізація для всіх чи мають блогери йти в ТЦК призов для війська не вплине на волонтерську діяльність блогерів. Крім того, вони можуть подати корисний приклад своєї аудиторії, таку думку висловив речник сухопутних військ Су Ілля Євлаш в інтерв'ю Укрінформу з його слів популярні блогери, як і всі інші громадяни, підлягають мобілізації. Проте це не означає, що вони не зможуть продовжувати свою діяльність, зокрема і волонтерську. Я знаю багатьох людей, яким це не заважає. Є різні люди, не буду називати, але є люди, які, будучи у збройних силах, вони продовжують інфлюенсити, продовжують займатися своєю діяльністю і волонтерською втече, і це не є перешкодою, зауважив Ілля Євлаш, і навів приклади блогерів, які, перебуваючи в СУ. Продовжують інфлюенсити та волонтерити. Він підкреслив, що головне це не місце перебування, а щире бажання допомагати. Блогери, які збирають значні кошти на дрони та інші потреби СУ, роблять важливий внесок, незалежно від того, де вони знаходяться. Поширювати інформацію про СУ та збирати кошти це важливо. Але це не може бути підставою для звільнення від мобілізації, водночас блогери, які не можуть служити за станом здоров'я або з інших причин, можуть продовжувати допомагати СУ іншими способами. Блогер Олександр Волошин прокоментував призов інфлюенсерів раніше Ми писали, що Олександр Волошин вважає, що блогерам не слід відвідувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, щоб продемонструвати свій приклад аудиторії. Замість цього така тенденція може серйозно погіршити ситуацію на фронті. Волошин висловив обурення стосовно можливості того, що якщо блогери та бізнесмени, які раніше віддавали гроші на підтримку фронту, приєднаються до війни, це може призвести до зупинення збору коштів на необхідну військову техніку та екіпірування. Його хвилює можливе виникнення проблем на передовій через це, що більше впливова особистість зазначив, що ніхто не повинен бути змушений воювати. І він готовий зробити все можливе, щоб в Україні уникнути війни. Волошин також додав, що його батько взяв участь у війні з 2014 року, а рідний дядько з 2022 року. Нагадаємо, раніше ми писали про те, що депутатка Мар'яна Безугла дорікнула кумі Зеленського. Також ми повідомляли про обшуки в іспанському маєтку колишнього військома.